Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, прошу вас поставити лайк, напишіть коментарі, не забудьте підписатись і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Відео виходить кожен день, тому ласкаво прошу. Сьогодні в нас буде така рубрика, яка я почала, особисто я почала з Ютубу. Тобто кімнатні рослини по кольорах, а сьогодні у нас буде така різнобарвні рослинки, тобто варієгатні. Хтось говорить зразу варієгатні, ні. Не скажу, що всі варієгатні, є деякі структура така, тому поїхали. Перший красень, божечко, який він прикольний, але трішечки складний в догляді. Це у нас циперус варієгатний. Чому складний? Варігатні циперуси, вони самі по собі мають таку властивість, тобто більшість гнати зелені. Якщо він гонить зелень, зразу обрізайте, хочете, укорінюйте, його легенько укорінюється, так? Це болотна рослина. Будете мати зелений кущик, якщо не маєте ще зеленого, так? А обов'язково обрізайте зелені, тому що ось цих варігаточок, вони пропадають. Якщо зелений заполониться повністю, варігатність циперуса пропаде миттєво. Тому обрізайте. Я особисто обрізаю, тому він у мене не такий дуже і пишний. Так? Ну, що є, то є. З такими рослинками треба трішки так робити, щоб він набагато був варігатніший і пишніший. Тому тільки обрізаємо. Наступна рослинка, це у нас є хлорофітум варігатний. Я знімлю відео про хлорофітуми сорта. Зараз будемо говорити так. Що пам'ятаю, скажу вам сортність, а що ні, то буду говорити варігатні. Теж любимчик, люблю хлорофітуми за те, що непримхливі. Вони настільки корисні, що просто це, ну, не передати словами. У моїй колекції близько 30 сортів хлорофітумів. Покажу теж, все буду показувати. Наступна в нас традисканція. Теж дуже багато я їх маю. Дуже, ну просто я не знаю. Ну, щоб не бути голослівною, буду вам все-все-все показувати. Так, це в нас традисканція Yellow Hilp. Просто-просто шикарна, ще в стаканчику, тому що, я думаю, всі ви знаєте, що в мене колекція втратилась, і я тільки-тільки почала її відновлювати. Ну, не скажу, що відновила все повністю, ну, на 50% відновила. І на тому добре. А вже з наступного року будемо відновлювати. Будемо щось відновлювати, щось поновляти, але я вирішила таки все відновити. Чудова традисканція, її би пора почекати, але я не знаю, можливо, і почекаю, і підсаджу, але зразу пересаджу в новий горшочок. Наступну вам покажу рослинку, яка в мене впала. Традисканція її зачепила, теж моя любимка. Ну, дивіться, яка вона красотка, ну просто... просто красунька. На рослинки любуватися і любуватися. Це взагалі окрема любов. Так, наступна рослинка. Пеперомія. Це в нас Scandens F. Variegata. Просто теж вона росте, знаєте, так як ліанами. Але якщо вкорінювати, підстригати, вкорінювати, робити пишний-пишний кущик, вона чудово буде дивитися. Ну, але це для тих, хто яку рослинку собі більш-більш любить. Калатейку я вам не несла велику. Я буду вже знімати, напевно, не знаю, ну, всі сорта, так, буду знімати так, як я і знімала до цього вже. Тому я вам її покажу в наступних. А принесла вам діточку показати, тому що вона в мене є. Ну, як не показати? Ну, це ж гріх. А це буде якось обідно. Ну, для мене. Тому що вона є. Чому її не показати? Це в нас є калатейка White Fusion. Дивіться, яка суть. Теж вона до мене приїжджала таким пишним кущом. Заки вона адаптувалась, половину скинула. Але зараз все чудово, все прекрасно.
Плюс до того відкоренила діточку, відрізала, вкорінила, і ось росте у мене ще і діточка на заміну тій, на вразі на чогось, якщо щось, аби я мала заміну, так? Так. Ну, примхливі, але і до них можна догляд знайти. Я розказувала про калатеї, на них зупинятись особливо не буду. Якщо комусь цікаво, будь ласка, переходіть, шукайте в плейлисті калатеї, і там є всі відео, абсолютно всі про них. Наступна традисканція, теж дивіться, яка красотка, просто-просто красотка. Квін Сільвер. Теж така, знаєте, ну, цікава досить, так, цікава досить рослинка. Ну, мені здається, всі традисканції, вони кожна по-своєму цікава, різна, приваблює. І плюс до того те, що вони не примхливі. Тобто вчасно полили, але головне єдине, що правильно, не засушуючи. І будемо засушувати, вона просто буде свої листочки сушити. Моя любимка, просто любимка. Я не знаю, я настільки люблю Альбу, я Монстери не дуже люблю, так. Ну, є деякі сорти, які мені подобаються, але Альба це взагалі це така любов. У мене був один випадок, але це вже давніше. Я розкажу вам. Я зайшла була на OLX, так? І продавала жінка Монстеру Альбу, але вона її продавала як? Вона продавала її просто альбіносну. Тобто верхівка вся біла, там нічого зеленого не було. Я пишу, типа, дайте мені, продайте мені, але низ, не хочу я. Знаєте, на що вона мені відповіла? Вона мені сказала: верхівка буде біла, вона буде рости шикарно, просто-просто біла рослина. Ну, настільки стало обідно, то що наші продавці, не то, що то не тільки в нас, то вони всюди є. Я просто говорю за свій випадок, так? Настільки хочуть нажитися на людях, що це просто жах. Ніколи таку рослинку не купляйте, тому що вона є альбінос, вона вже не виживе. Це 1000%. І плюс того, а вони стоять, ну, не дешево вони стоять, я вам скажу. Хочете рослинку, купляйте більшість з хлорофілом, тобто зелена, аби була зелена частина трі, хоча би половину листа біла, половину зелена. Тоді так, тоді ще можемо поговорити. А просто саму білу рослинку не купляйте. Після цього, що я їй сказала, що вона не виживе, вона т.д. і т.п., ну, альбінос і тому подібне, жінка взяла мене просто і заблокувала. Отак. Вона кинула мене в ЧС, і на тому кінець. Тема наша закрилась. Тому остерігайтесь таких продавців. Пишіть, просіть фото, не знаю. Але коли вам продають просто біле, це вже, ну, це ні, це не добре. Монстерка, ось дивіться, половинку такого, але це сортність така. Росте дуже добре, до речі, це в нас теж Монстера. Унден термінет, боженько. Це ж треба вимовити. Наступний філічка. Всіма відомий філ Біркін. Я йому верхівочку зрізала, чекаю на ростик. Зрізала більш таку білу, ну, тобто, де більш білого було. І тепер чекаю на ростик свого. Всі ми знаємо, що знизу більш такі менші листи, а чим більше, тим більш він різнобарвний, розфарбований. Так, нагадайте, хто це мені? Я забула. Плектрантус. Так, плектрантус варієгатний. Досить непримхлива рослинка, але дуже довго вкорінюється у водичці. Дуже, тому що я знаю, дівчата писали: ой, не вкорінився, я взяла, викинула. Не потрібно викидати, тому що вони дійсно, вони дуже довго вкорінюються, але потім яка краса від них виростає. Ну і, звичайно, світло. Бачите, я поставила на світло, верхній листочок чуть-чуть підгорів. Але це впритик до світла, тому
Нічого не можу зараз сказати. Буду переставляти з лампів нижчих на більшу поличку, щоб він, ну, міг куди розростатись. Тому що він вже був перся і, ну, нікуди він не хотів рости. Ще й плюс до того мені підгорів. Все, я почула тебе, будемо переставлятися. Наступну вам хочу показати, ну, фіалочку, так як вона не цвіте, але якась різнобарвність, тобто варігатність на листах, хоч кайма, обводок, тобто листочка, є. Тому я вирішила все ж таки вам її показати, тому що в моїй колекції теж вони є. Ну, як не показати? Покажу, звичайно. Вона біла-біла. У мене є більш, ну, варігатні фіалочки, але мені попалась, ні, не так, просто до цієї ближче було до лісти. Наступний сорт у нас пеперомія, White Lady сорт, ну, шикарний сорт. Я вам всю колекцію, бачите, зібрала так, аби не одною, одним рослинками розбавити, а різними. Де драцена? Хотіла сказати Дефенбахію. Так, це у нас є драцена White Jewel. Теж настільки люблю драцени, настільки, ну просто, і настільки їх у мене багато. Ну, багато як, по відношенню, напевно, сортів з 50. Але є. Вони шикарні, вони не примхливі і не хочуть частого поливу. Тобто полив раз так на 2-3 тижні, все, дякую. Більше до них підходити не потрібно. Ну, шикарні рослинки, дійсно. Якщо будете більше підходити, просто-напросто листочки з крайчика будуть підсихати. Це признак того, що ви її заливаєте. Драценам не потрібно багато вологості. Вони практично такі ж самі, як сансевієрії. Це майже-майже одне і те ж саме. А наступний сорт Сингоніум. Imperial White, теж гнав мені зелень, просто зелень, я його обрізала, ось верхівку обрізала, навіть палку лишила, і він пустив ростик, і дивіться, який він красивий. Ну, сингоніуми, вони живучі рослини, ось бачите, дивіться, про що я вам говорила, лист альбіносний, але є чуть-чуть зеленковатого, він буде вмирати, але поступово, тобто не зразу, а поступово, тому що це лист практично альбінос. Але наступний листочок, якщо нам добре придивитися, він йде зеленкуватим. Значить, все чудово. Цей відімре, він не зразу відімре, але наступний зато лист все класно буде. Чудесний сингоніум, просто чудесний. Дійсно, чудесний. Хочу тепер ту верхівку ще раз різати. І, можливо, навіть саму палку його, де оголилась палка, підстригти, подивитися, що він мені видасть. І зробити, знаєте, такий пишний-пишний кущ сингоніуму. Але це в майбутньому. Наступна рослинка. Боже, які вони, як вони красиво дивляться. Аглаонеми. Настільки люблю аглаонеми. Коли я їх почала збирати, я не знаю, можливо, вже говорила, настільки вибору великого не було, так як зараз. Ну, а аглаонеми, моє серце просто заполонили. Аглаонеми. І там деякі. Ще не буду вже все розповідати, розкривати. Це у нас є Аглаонема White Show. Просто шикарна рослинка. Дивіться, як вона красиво сидить в камері. Вона настільки яскрава. Ну, просто різнобарна. Варіга, ну, блін. Ну, шикарна рослинка. Дійсно, досить-досить шикарна. Одна з любимків. І гарно тримає форму кущиком, тобто ось новий листочок росте, росте добре, не примхливо, теж головне вчасний полив, але те ж саме, що напевно і з усіма рослинками, не заливаємо. Будемо заливати, не буде нічого з того доброго. Вчасний полив і не залив. Ну, я поливаю особисто свої аглаонеми, я особисто, приблизно раз на 2 тижні. Ну, десь так. Напевно, раз 14 днів. 14-13. Тобто, я як іду поливати, я більше можу сингоніум полити, бо вони більше пити хочуть, ніж аглаонемки. Ой, і наступна красунька у нас це аглаонемка теж Super White. Практично біла рослинка, тільки обводок зеленкуватий і серединка.
Така, знаєте, ну чудесна, ну просто, блін, ну які вони класні, сніжна. Я б сказала, навіть сніжна глаунемка. Шикарна. Бачите, я навіть не помилилася. Супер байт. Що глаунемків сорта? Ну, не скажу, що всіх, але я пам'ятаю деяких. Ну, ні, жартую. Ну, більша частина пам'ятається сорта, тому що, я ж кажу, любимки. Це одні з моїх любимків, тому сорта пам'ятаються. Ось дивіться, які вони класні. Як вони гарно дивляться в кадрі. Їм більше нікого не потрібно. Не як дві сестрички. Ну і останній на сьогодні. Тому що я вже і так забагато наговорила. Фікус. Фікус Бенджаміна, по-моєму, Наташа. Не буду точно говорити. Я пам'ятаю, що мені його продали під назвою Наташа, але чи це точно він, чи ні, не скажу. Тому що не знаю. Я не впевнена в цьому сорті, тому що ну, Наташа трішки інакша, але є схожість з Наташою, тому не буду нічого говорити. Поки він в мене під тою назвою, знайду щось друге, скажу. Я не можу налюбуватись на глаунемки. Ну, вони ну просто шикарні. Ще й так кадр стали. Просто. Ну, куколки. Дівчатка і хлоп'ятка. На цьому завершую. Дякую за лайки, за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!